Росія почала повномасштабне вторгнення на територію України. О 4-й ранку президент Росії Путін оголосив, що розпочинає операцію щодо Донбасу. Далі мешканці Києва, Харкова, Дніпра, Маріуполя, Одеси повідомили, що у місті було чутно вибухи. У Луцьку також повідомили про кілька вибухів. Ймовірно, обстріляли Луцький військовий аеродром. РНБО ввело воєнний стан по всій Україні. Як повідомив радник міністра МВС Антон Геращенко. Зараз тривають диверсії. Ворожі війська намагаються знищити об'єкти критичної інфраструктури. Нині просимо зберігати спокій, довіряти офіційним джерелам інформації, слухати сирени та офіційні телерадіоповідомлення.